Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Триває 132-га доба оборони України проти рашистів. Ну і зрештою, ми 132-й день поспіль живемо в нинішніх умовах, які насправді непрості, зважаючи на воєнний стан, але з іншого боку є дуже багато змін. Знову ж таки, і законодавчих. То було нульове розмитнення, то його скасували від 1 липня. Ну і зрештою, є інші вимоги, за якими ми нині маємо жити. Про це не тільки. Маємо нагоду розпитати від того, хто сьогодні був фактично нещодавно у парламенті. Це Ігор Гузь, народний депутат України, у нашій студії наживо. Мої вітання вам, пане Ігоре. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала про нові вимоги і нові реалії, і дуже багато, до речі, змін. Це стосується і везення продуктів, і експорту, і, знову ж таки, нових економічних змін, які будуть стосуватися вільних економічних зон. Але я спочатку про нульове розмитнення. Люди застрягли на митниці, не знають, що робити з автомобілями, хто не встиг їх завезти до 1 липня. В принципі, є дуже багато варіантів, як їх або на Збройні Сили України віддати, ну, або назбирати коштів і таки розмитнити. Є альтернатива якась для цих людей і якась надія на те, що вони зможуть собі вперше це авто таки привезти ще за нульовим розмитненням? Чи все ж таки немає, бо закон підписаний? Ну, мені здається, що це така, знаєте, українська звичка – все на останній день перекладати. Мені здається, було достатньо часу для того, щоб кожен міг скористатися цією можливістю і не відтягувати на останній день. Да? Ну, є якась кількість автомобілістів чи власників цих автомобілів, які їх придбали, які не встигли. Ну, є роз'яснення митниці, дійсно, можна віддати на ЗСУ, можна віддати митниці на зберігання, якісь інші моменти, але закон працює, вірніше, нульове розмитнення відмінене з першого числа, тому, я думаю, ніхто не буде там повертатися до цього. Ви не голосували, до речі, за відміну? Дивіться, може тому, що у мене виборчий округ прикордонний, да? Може тому, що постійно ці роки стояло питання нульового розмитнення, я завжди був за нього. Але були закономірні моменти, до яких не дослухалися, коли його приймали. Які це закономірні моменти? Щоб воно не викликало дискусії в суспільстві, такого, знаєте, відторгнення дуже багатьох людей. Вони дуже прості. Два автомобілі в одні руки. Тобто, щоб ці перекупи не завозили на себе там сотні автомобілів. Неможливість продати цей автомобіль певний період часу, да, там рік-два. Тобто, ти його заводиш для себе, для свого використання. І третє – це гранична межа. Ну, тобто, для того, щоб цим не користалося для завезення автомобілів дуже дорогих. Ну, там, я не знаю, $20 000, $15 000 поставити. Якби це з самого початку, оці три моменти були враховані, плюс домовленість з польською стороною, з українською митницею, прикордонниками, що всі вантажі, пов'язані з Збройними силами, йдуть якось окремо, да? А ці не заважають глобально. Я думаю, щоб ніяких проблем не було і нарікань в суспільстві не було. Тому я не голосував за відміну власне цього, якби, цієї можливості для українців, тому що є статистика. Завезли більше 200 000 автомобілів, відповідно, кількість автомобілів дуже дешевих, там дуже велика кількість, да, тобто дуже дорогих, невелика кількість. Ну і ще багато чинників. Тобто в основному люди завозили для себе. Да, були люди, які займалися перевезенням цих автомобілів в Україні, на цьому ви заробляли достатньо великі гроші, але тому, що не були враховані оці позиції, запобіжники, власне, сьогодні маємо таку ситуацію. Ви знаєте, насправді тут, як то кажуть, наламали дров, ну а потім дуже багато експертів почали говорити, що ми це нульовим розмитненням навіть собі погіршили імідж. Так, коли дуже багато лавет з автомобілями стояли, і європейці навіть перестали збирати нам гуманітарні вантажі. Хто стояв за першим варіантом законопроекту? Я не знаю. Можливо, хтось на цьому заробив. Можливо, я не глибоко в цій темі, тобто я не знаю, які там є на загальноукраїнському рівні, хто що лобіював і тому подібне. Я не виключаю, що це могло бути. Але ще раз, тобто в Україні я вважаю, що десятки тисяч простих українців і тих, хто втратили автомобілів, і просто змогли оновити автомобілі на краще і за дешевшою сумою. Ще раз скажу, тобто є нарікання, вони видно в Фейсбуці, в суспільному обговоренні, але для цього повинні були бути запобіжники, я про них завжди говорив, власне, виступав особисто. Те, що недоотримали митниці, от як ви думаєте, ось цей момент, так, говорять суму в 13 мільярдів, які недоотримали митниці через те, що не сплачувалися платежі, ми знаємо, це 4 платежі, акциз, мито, пенсійний фонд, все ж таки, якщо ми уявімо собі ситуацію, що не було б нульового розмитнення, ви думаєте, що в такій би кількості люди везли би машини? Тому що в березні 2-3 тисячі авто, зазначають експерти, було завезено, ну це так в середньому на території області. Дивіться, дискусія з приводу наповнення бюджету – це дискусія, яку я чую 8 років.
Тобто, що якщо буде нульове розмитнення, бюджет буде втрачати. Це зрозуміло. Але якщо ми глянемо про ті десятки тисяч, а напевно вже сотні тисяч українців, які зможуть придбати дешевше авто, це ті люди, які займаються бізнесом, це ті люди, яким цей автомобіль допоможе активізувати свою підприємницьку діяльність, зокрема малий середній бізнес, це ті люди, які переселенці, так, які тут, скажімо, перебувають, які теж їхня активність. Тобто наявність більшої кількості людей з авто або кращим авто середньої руки, да, вона пожвавлює економічну діяльність. Ну, і раніше, СТО, і під час плюс, війни. СТО, дивіться, і це СТО, плюс. Це паливо, це дуже багато супутніх моментів. Дуже багато супутніх моментів, які рухають економіку вперед. Тому, дивіться, була можливість, люди скористалися, да, тому що десь там хтось під подушкою тримав якісь там кошти, можливо, так завозили, десь планували собі, але скористалися цією можливістю. Тому ясно, що якоїсь суми не буде в бюджеті, разом з тим, оця вся кількість людей, вона цю економіку буде рухати вперед з допомогою оцих автомобілів. 7499 – це один із законопроєктів, який може, знаєте, якимось чином ще врегулювати нульове розмитнення і повернути його для певних категорій людей. Наскільки це реально і що там буде? От ви говорили про запобіжники, я так розумію, що ці запобіжники є якби основою цього законопроекту. Ну дивіться, цей закон, власне, для тих воїнів, які сьогодні і раніше, і зараз, і в перспективі борються з російською заразою на сході нашої країни, на півдні, власне, на фронті. Тобто, дається можливість тим людям, які будуть мати статус учасника бойових дій, власне, всі, хто брав участь і бере участь в російсько-українській війні, скористатися, власне, нульовим розмитненням, але не мати можливості продати цей автомобіль. І там є обмеження по ввозу, відповідно, кількості цих автомобілів, плюс ми продовжили, ну, тобто, закон має діяти на час воєнного стану і рік після того. Тобто, хлопці, дівчата повертаються з війни, я сподіваюся, після нашої перемоги, і ще рік зможуть завести, власне, ті автомобілі для своїх потреб, ну, для того, щоб можна було теж їм рухатися десь вперед. Тому що це були дуже великі нарікання про те, що дуже багато воїнів, навіть, можливо, маючи ресурси, самі не можуть там завести, не мають там, можливо, чи жінка там, чи хтось старше за 60 років, хто міг би поїхати за кордон і привезти. Подивимося, чи цей закон прийме, власне, як плюс більшість в Верховній Раді «Слуга народу». На жаль, без їхньої позиції рішення прийматися не буде. Ну, але подивимося, я сподіваюся, що ну, там багато колег, декілька десятків підписало цей законопроект. Я вважаю, що він нормальний. Він пройшов комітет вже, плюс-мінус? Зараз йде в процесі. Угу. Тому що найближчим часом буде чергове засідання парламенту. Відповідно, процес триває. Добре, момент для простих, звичайних, смертних, я так умовно запитаю, для тих, хто не встиг скористатися, чи буде можливість людям, вкотре вперше, наприклад, завести собі авто, не продати, а просто завести? Ну, наразі ні. Тільки для військових? Такий тільки момент. Для військових, да. Переселенці, ця категорія ні, теж ні, тут ні, тільки не входить. Військові. Тільки військові, яких є сотні волонтери. Тисяч. Волонтери. Тут момент для ЗСУ. Дивіться, статус волонтера офіційний, я думаю, що мають небагато людей. Тобто ми цим законопроектом сконцентрувалися на військових, на тих, хто оборонить, власне, нашу країну. І має підтверджений статус учасника бойових дій. Звичайно. Це теж такий момент. Ну, дивіться, я думаю, що станом на сьогодні не всі мають статус учасника, але в процесі, плюс ми ж говоримо, воєнний стан, і рік після того всі оформлять, я з цим проблем не бачу. Хто, але, власне, знаєте, воює? Дивіться, я от одразу запитаю, ми пригадуємо одне з там травневих засідань парламенту, коли продовжували воєнний стан, пригадуємо, це вже був третій раз, продовжили його до 23 серпня, плюс загальна мобілізація. А що після 23 серпня знову буде продовжений? В залежності від ситуації на фронті. Ну, я думаю, що, звичайно, ми теж будемо продовжувати, тому що, очевидно, війна не закінчиться до 23 серпня, до Дня Незалежності. Вона буде тривати далі з огляду на ті події, які відбуваються на фронтах. Запитаю про якраз події нашого прикордоння. Ну, це, знаєте, такий момент, який дуже викликає у всіх настороженість. Ви брали участь нещодавно в одному з білоруських телеканалів, в якому говорили, до речі, своє звернення і свою думку з приводу, знаєте, такого революційного руху, а чи можливо він там. Насправді, ми всі побачили, що Путін тисне дуже на Лукашенка. Остання зустріч, виступ його на Дні Білорусі, ось буквально днями ми бачили, що він говорив. От яка ваша позиція? Зважаючи на всю аналітику, яку ви бачите,
на створення оперативного командування, яке створюється. Позиція щодо можливого наступу? Так, так, так. Дивіться. І загрози. Я довіряю сьогодні і нашим спецслужбам, і розвідці, які, і іноземним нашим колегам, які поки говорять в один голос про те, що не створюються ударні групи, раз, зі сторони Білорусі. Але да? мобілізація тобто, триває. Дивіться, тобто нападу завтра, післязавтра не буде. Але він можливий. Тому, очевидно, те, що я, якою я й володію інформацією, що наша сторона, Україна, теж готується до цього, і, зокрема, Збройні сили, ми не можемо там розповідати деталі, але підготовка йде, я знаю, дуже серйозно, в тому числі і кількість озброєння, і особовий склад, і так далі. Але я хочу звернутися в вашому ефірі до всіх волинян, дивіться, не треба оце вставати щоранку і думати, нападе, не нападе, треба готуватися. Органам місцевого самоврядування, готуватися до можливого нападу. Це не означає, що він буде, але треба бути готовим. І бомбосховище, і питання сповіщення, і питання, яке пов'язане з евакуацією можливих там категорій населення чи структур і тому подібне. Ряд інших моментів. Ця підготовка має йти, і в тому числі для кожного, хто проживає на суміжній території, це фактично вся Волинь, та сама валіза тривожна, да, яка повинна бути зібрана, та сама нарада в родині, в кожній, хто що буде робити в випадку такої ситуації, це вже всі проходили, да, і в столиці, і на початку якби березня, в кінці лютого і тому подібне. Тобто, як на мене, ми повинні готуватися. Буде, не буде, це вже питання таке. Але ми маємо бути готові. І органи місцевого самоврядування, те, що армія готується, я знаю, тут не сумніваюся абсолютно, в тому числі вище командування, власне. І, але я це стосується кожної родини на Волині, яка проживає, кожного волинянина, щоб потім не було таке, що от ми не чекали, да? Ну, друзі, не треба якби чекати, треба готуватися. Ви знаєте, до речі, один із таких моментів, от я повернуся до нульового розмитнення, той, хто не мав авто, навіть от цього самого дешевого, здебільшого це за 3 тисячі доларів, плюс-мінус така середня ціна була автомобілів, везли їх для того, щоб у випадку евакуації мати на чому їхати. Ну, от ті критики, правильно, дивіться, ті критики, які сьогодні нещадно критикують цю історію, вони ж про це не говорять, про те, що десятки тисяч людей, самі дешеві, там, за 2, за 3 тисячі доларів, є такі за півтора привозили, да? Вони сьогодні їх десь там підлатають, і це буде можливість в випадку ситуації критичної, діти, старше покоління, жінки, там інші, хворі, десь оперативно, так би мовити, вивезти на більш безпечну територію і так далі. Ну, таких моментів є дуже-дуже багато. Як і кожна історія, яка ховається за цим. Звичайно. Ви знаєте, виснаження економіки, як і виснаження людей, це такі два фактори, які йдуть дуже поруч. Ми все, знаєте, не знаємо про свої майбутні статки і заощадження. Так само ситуація з державним бюджетом. Дивіться, от нещодавно, от читала це на вашій сторінці у Фейсбуці, з приводу везення і вивезення наших товарів є теж певні напрацювання, які були здійснені в парламенті. Це і можливість без податку на прибуток працювати впродовж 10 років на таких вільних економічних майданчиках. От знову ж таки, пригадуємо, так, це ваш округ якраз мав такий експеримент, ще далекого 2004-го. А що це таке на практиці, насправді? Як це виглядає? Ну, це були так звані зони пріоритетного розвитку, так звані вільні економічні зони. Новолинськ, як шахтарське місто, яке втрачало, да, вугільну промисловість, закривалися шахти. І, власне, був такий експеримент, який допоміг, власне, Нововолинську залучити, ну, десятки підприємств, які сьогодні до цього часу працюють. Ну, я вважаю, що ця історія, вона є плюс в плюс для країни. Є ряд територій, але ви розумієте, сьогодні є багато окупованих територій, да, які теж будуть потребувати після звільнення. Тобто, я думаю, що цей процес буде тривати на перспективу. Але ми бачимо позицію наших європейських партнерів, які фактично, окрім безвізу там, для кожного громадян, сьогодні транспортний безвіз, економічний, митний і так далі. Тобто Європа йде на зустріч для того, щоб дати можливість економіці нашій, можливо, менш навантажувати там податками, якимись обмежуваннями, дати можливість дихати, так би мовити. Да? Буквально тільки що спілкувався там з хлопцями з приводу вивозу зерна, да? Тому що сьогодні ми не змогли вивезти врожай 21-го року, а вже, дивіться, початок липня, фактично аграрії починають жнивувати, і, відповідно, теж це зерно буде йти і портами там дунайськими, зокрема, і залізницею, і просто фурами, так би мовити. Тобто, ну, скажімо, європейці розуміють, що треба в цьому контексті допомогти, тому що ми аграрна країна, треба реалізувати. А це готівка, да? Це валютна виручка, це можливість сплати податків, це рух всередині для тих самих аграріїв і так далі. Тобто,
і вільні економічні зони, і в цілому лібералізація з боку Європейського Союзу ставлять на меті дати можливість дихати вільніше нашій економіці, яка сьогодні перебуває в дуже складній ситуації. Це стосується, до речі, навіть молочної галузі, яка може вивозитися до Британії. Вони нам теж підставили таке, знаєте, плече підтримки. Просто зараз бізнес, а бізнес наш, як і всі українці, він звик працювати в таких складних умовах, екстремальних. Всі підлаштовуються, шукають, дивляться, вивчають нові ринки. Ну, там є ж багато процедур, крім того, що відкривають ринок, але треба бути готовим з інших там категорій, з точки зору санпідемстанції, там мовного законодавства, багато чинників, щоб твоя продукція продавалася за кордоном, зокрема там в Британії, ну це ринок, ви розумієте, який. І шанс, знову ж таки, не забуваємо про це. Релокація бізнесу обирали нещодавно, от навіть ми говорили з вашими міськими головами, Ігорем Пальонкою і паном Карпусом. Є релокований бізнес на території Нововолинська, Володимира Волинського, навіть на ті майданчики? Дивіться, бізнес є, його не так багато, як би хотілося, але є одна проблема. Коли бізнес приїжджає, ну, скажімо, там, з Мелітополя приїжджав, там, з Сєвєродонецька, з Краматорська чи з Харкова, і сьогодні стоїть питання, що можливий наступ зі сторони Білорусі, ви розумієте, да, що ці ж бізнесмени не хочуть вдруге попасти в якусь таку складну ситуацію. Це грає проти нас, очевидно. Тому, і обирають Закарпаття, як ми знаємо. Галичина, Закарпаття. Багато хто змінює ситуацію, десь шукає за кордоном, ті самі Польщі, якісь можливості і так далі. Тобто, на жаль, загальна історія, що в Україні немає безпечних місць, абсолютно. Ми прикордоння, і от ця істерія, яка сьогодні йде зі сторони Білорусі, тобто вона теж в цьому плані не сприяє, це треба чесно казати. А ось ми мали переговори із представниками громад на території округу. Наскільки там, от, знаєте, така, я не кажу про істерію, але все ж таки люди тримаються на своїх місцях, ні, дивіться, це можливо. Все в громадах спокійно, тому що, ну, це ж декілька місяців, і на початку активної воєнної фази такі загрози були. Ось я не бачу там серед людей, серед мешканців, відвідував я декілька інституцій, спілкувався з головами територіальних громад. Немає паніки, все нормально. Ну, але ж, знаєте, люди є люди, і це нормально, це закономірно в кожній родині. Ну, люди не хочуть, щоб і на Волинську землю прийшла війна, але... Ну, всі розуміють, що це можливо, да, гіпотетично, особливо з огляду на заяви останні Лукашенка, да, про те, що він завжди підтримував спецоперацію, хоча ми це раніше не чули, що єдина армія, це ми розуміли. Ну, подивимося, звичайно. Але ще раз кажу, тут треба не панікувати, треба бути готовим. Кожному індивідуально, не тільки там міському голові, голові громади, в загальному в області, там військово-цивільна адміністрація, обласна рада, інші інституції правоохоронні чи наші збройні сили, але й кожен особисто. Ви знаєте, от я, от, пане Ігорю, такий момент запитаю. Свого часу, коли в нас була пандемія, от так виклик один із таких, які пройшла історія нашого народу, зокрема, усі збиралися нардепи, пригадуємо, так, і під куполом нашої обласної ради. Зараз є таке щось подібне? От це на випадок, знаєте, такого, що ви говорите, не в родині нараду, а от кожен відповідальний за свою частинку території. Ми, дивіться, ми збираємося. Ми збираємося... Ірина Костанкевич, В'ячеслав Рубльов, Ігор Палець, я, Івахів. Тобто, в принципі, є наради з головою обласної ради, є спілкування, повірте, багато питань децентралізаційних сьогодні обговорюємо, і питання, ну, скажімо так, економічні, і питання бюджетні. Тобто, з цим проблем немає. Тобто, є комунікація, є взаємостосунки. От нещодавно теж збиралися. Тобто, в принципі, тут між нашими депутатами волинськими комунікація є. Не тільки під куполом, на Волині теж. Я повернуся ще під купол. Внесення величезного стяга Європейського Союзу. Це стало, знаєте, для багатьох таким от ще однією сторінкою нашої історії. 23-24 червня, коли ми отримали статус кандидата на вступ до ЄС. Ви, до речі, один із оптимістів. Ви говорите, що ми таки будемо там. Величезна кількість років попереду роботи. Як ви бачите оце зсередини? Тому що багато хто навіть вам писав, чому радіти, якщо це просто статус кандидата, а роботи і вимог дуже багато. Ні, це треба виграти війну, раз. І я вірю в українську націю, яка стала сильнішою набагато під час цих складних, дуже трагічних подій. І треба буде пахати,
я так кажу, скажу таке грубе слово, і працювати клято кожному на своєму рівні, тому що це ж не тільки виклик для влади, це виклик для громадян, для бізнесу, для всього громадянського суспільства, яке в нас будується. Я оптиміст в цьому плані. Я вірю, що ми зможемо. Ми зможемо. Ми за останні, от, до речі, знаєте, яка зараз дискусія? От багато хто починає аналізувати, як ми жили останні роки до 24 лютого, який був прогрес. Ви подивіться, місто Луцьк. Будинок ще не збудований, будь-який, 9-поверховий, вже немає квартир, викуплені. І це десятки будинків. Це значить, що є ресурси, ті самі автомобілі. Не там якісь шикарні. Ви подивіться, скільки за останні роки кількість автомобілів збільшилася в місті Луцьку і в будь-якому місті. Да? Це говорить, що люди мали ресурси. Подивіться про кількість поїздок за кордон. Простих волинян. І в Єгипет, і в Туреччину, там, Чехію, Угорщину і так далі. В рази, в десятки разів. Це ті показники, такі дрібні, так би мовити, а може не дрібні, це основні, можливо, показники, про те, що був розвиток. Зараз є удар, зараз є найскладніша ситуація, напевно, за дуже багато там десятків років, але я переконаний, ми переможемо, ми закатаємо рукава і ми будемо працювати. Ми будемо працювати, ми вступимо в Європейський Союз. Найближчим часом, ну, напевно, це буде не за рік, не за два, але ми вступимо. Ви знаєте, насправді дуже багато всього залежить і від уряду. От я зараз буду говорити про те, 5 днів тому з'явилася інформація про можливий перезапуск уряду, зменшення міністерств. Часто говорять про те, що уряд став підконтрольним Банковій і Офісу Президента. Що ви чули? От знову ж таки, от про те, що відбувається на осінь, можливий перезапуск. Я думаю, що це можливо, абсолютно. З 20 міністерств 12 про це говорять. З цим треба акуратно подивитися, тому що, наприклад, об'єднання там Міністерства освіти, культури, молоді. І спорту. Спорту, знаєте. От я кажу про цю гуманітарну сферу. Це в нікуди, тому що знов колгосп роблять і так далі. Щодо зміни прем'єра, ну, якщо це... 5 кандидатів вже є. Якщо прем'єром буде, наприклад, Олександр Кубраков, сьогодні міністр інфраструктури, як на мене, це прекрасна історія. Для Волині буде, тому що всіх депутатів волинян, з ним особисто дуже класний класна комунікація. Ми декілька років співпрацювали по дорогах, по дуже багатьох чинниках. Я вам скажу, що це золота людина в контексті комунікації, в контексті готовності якби входити в ситуацію. Ну, це я кажу як волинянин, який має комунікацію з, власне, з міністром. От, напевно, значно більше, ніж там з прем'єр-міністром. Я думаю, що це підтвердять всі мої колеги-волиняни. Ну, але подивимося, є команда президента, вони будуть приймати рішення. Я думаю, що це можливо. Це не факт, але це можливо. Навіть міністр оборони Резніков, як один із тих, кого зазначають, одним із таких, знаєте, кандидатів на цю посаду, але тут менеджерська риса має бути дуже важлива. Погодьтеся. Ну, дивіться, мені здається, що Резніков непоганий менеджер, але, як і в статті написано, я теж підтверджую, що він ефективний як міністр оборони, зокрема в цьому зараз етапі комунікації з нашими міжнародними партнерами, розумієте? Він швидко знаходить спільну мову, тому що генеральний штаб фактично займається військовими діями, а Міністерство оборони, в першу чергу, сьогодні це зброя, це комунікація з нашими західними партнерами, от, це ці наради величезні в Рамштайні на базі, да, в Німеччині і багато інших, тобто це все Резніков, я думаю, що непогано було б, якби він далі працював на цій посаді. Це моя суб'єктивна точка зору. Але фактично вересень-жовтень можна чекати такого перезапуску? Можна. Я думаю, що це логічно могло б бути. Я не скажу, що Шмигаль там десь завалив все, але мені здається, драйву не вистачає. Да? Тобто він якби не драйвовий політик, не драйвовий лідер там кабінету міністрів, ми від цього не бачимо. Напевно, він зручний, напевно, він технократ, напевно, він не займається політикою, як багато прем'єрів свій час там займалися, але цього мало в сучасних умовах. Треба активніша, проактивна позиція. Ну, власне, це чекає президент, мені так здається, від уряду. І саме його ось цей план такий антикризовий від нинішнього прем'єра не втішив. Тож чекаємо змін на осінь. Повертаюся ще, знаєте, до ситуації на Волині, про інше, що стосується наших назв, вулиць, сіл, міст, дерусифікації. Ну, знову ж таки, повернення до нашого українського національного, десь трішки забути ось цю радянську символіку. От вчорашній, навіть приклад, Іванич з танком. Я пригадую танк в Гороховій, який стояв у нас на в'їзді. Хто знає цю трасу на Львів, пригадую, його зняли, а в Іваничах, виявляється, є танк.
який стоїть. Перше, чому не хочуть знімати? Перше, моя позиція категорична тут. Ми маємо вирвати з корінням все, що пов'язане з Росією, з російською культурою, спадщиною і так далі. Тому в місті Володимирі, наприклад, зняли танка, там теж був, на жаль, до цього часу. Зняли декілька, зняли зірки там на, в центрі міста, змінили напис 39-45, зняли пам'ятник НКВД-стам-прикордонникам, який там не потрібен, речі, десь там був. Ваш округ першим починав. До речі, звичайно, дивіться, Луцька сьогодні фактично першим. Ми перейменовуємо майже 50 вулиць в Володимирі, Новолинську, в кожній громаді. В Іваничах, на превеликий жаль, ситуація не рухається. Мені враження складає, що якась агентура працює, знаєте. Тобто всій країні йде процес, да, дерусифікації, декомунізації. Ні, ми будемо в Іваничах триматися за танка, ми будемо там триматися за якісь радянські символи і так далі. Це ненормально. Більше того, слухайте, та не важко сьогодні зорганізувати декілька десятків хлопців для того, щоб підігнати крана і його звідти забрати к чортовій матері. Ну, можливо, так і буде, але хотілося, щоб це було цивілізовано. Да? Є рішення виконавчого комітету, підганяється відповідний транспорт. Його можна передати чи в музей військової техніки в Луцьку, можна передати в бригаду, там є де зберігати, да? Ну, десь нашу там 14-ту, знайти йому місце, так би мовити. Да? Ну, мене дивує позиція керівника громади, мене дивує позиція, власне, депутатського корпусу. Тобто я вважаю, що це неправильна позиція, не на часі, взагалі антиукраїнська. Тобто ми маємо вирвати все, що пов'язує нас з радянським минулим. Воно нам не потрібно, тому що ці танки всі були направлені на Європу. Частина них там була задіяна в придушенні угорського повстання, пражської весни і так далі. Тобто, в принципі, мені здається, дискусії взагалі не мало б бути. Ну, от ми бачимо, що є отакий резервація радянська, конкретно в Іваничах, в особі голови громади. Ну, для мене який це вплив прик... має народний депутат на таку ситуацію? От як ви дивитесь на це? Ну, зібрати людей і пригнати, відповідно, якісь автомобілі, забрати цей танк. Я можу, як громадянин, да? Але все-таки це компетенція органів місцевого самоврядування. Вони знають мою позицію, очевидно. Я її висловлював неодноразово, публічно, чітко. Багато хто не сприймав цю позицію. Є такі люди, да, їх є достатньо, старше покоління. От в Володимирі, наприклад, є багато росіян за національністю, військових, да, ну, старшого покоління. Але я публічний. Так само, як публічний в позиції перейменування міста, да? Повернення історичної назви з Володимира-Волинського до Володимира. Ну, ми перед війною встигли це зробити в грудні. Я чіткий тут. Подобається комусь, що не подобається. Всі мою позицію знають. Ну, але це, знаєте, отак, нашкодити, да? Дати по гальмах, попробувати, показати свою горе-позицію і тому подібне. Я вважаю, що громада, до речі, Іваничівська громада, одна з найбільш патріотичніших, да, от, тому що вона межує там, грубо кажучи, майже на межі з Львівською областю. Це такий південь Волині. Дивно для мене, дивно і незрозуміло. Дивіться, я ще один момент запитаю. Дерусифікація у школах, вона теж розпочинається, і Міністерство освіти дає рекомендації. Тобто вже фактично із полиці бібліотек мають зникнути книжки і підручники, які були надруковані російською мовою. Або ж, наприклад, навіть того ж самого Пушкіна, ми знаємо, Булгакова, і всіх решта залишають тільки єдиного Гоголя. Це, наскільки мені відомо, з програми. Яка ваша тут позиція? Ну, моя позиція категорична. Позиція категорична – забрати всі ці книжки. Культура, яка виховала іродів, які вбивають, гвалтують, да, те, що ми бачили в Бучі, в Маріуполі, в Бородянці і так далі, вона не потрібна для нас. Є світова культура. І давайте культивувати нашу історичну спадщину. У нас є маса письменників, поетів, які не знайомі, власне, сьогодні дітям українським, українцям і так далі. Я, до речі, вважаю, що треба забирати ці книжки не тільки з шкільних бібліотек, зі всіх бібліотек. Воно не потрібно, так би мовити. Не потрібно. Давайте будемо друкувати, випускати, давайте будемо плакати нашу українську культуру. Що стосується Московського патріархату, теж моя позиція є категорична. Попри те, що були прийняті синодом там якісь собором їхнім рішення, але ми розуміємо, що це спроба відвести цю історію з переходом до Православної Церкви України на Манівці. Це частково вдається, тому що ця активна фаза, вона трошки призупинилася, так би мовити. Тиждень але, за 2-3 точно. Але вже. Всі знають мою позицію, вона однозначна, категорична. І ми створили кампанію «Єднаємося», до нас багато людей звертається, сотні людей. Ми допомагаємо юридично, організаційно і так далі.
громадам переходити до Православної Церкви України. Цей процес іде. До речі, я можу сказати, думаю, що це буде правда, що найактивніше цей процес іде, власне, в моєму виборчому окрузі, Володимир-Волинському районі. Хоча там чимало, я переконана, громад, які мають якраз представництво церков Московського патріархату. Дивіться, 23-й округ там теж дуже багато. У нас найбільше це, звичайно, Поліська зона, це від Любомеля туди аж до Маневич. Я назвала 23-й округ якраз. Так, і 21-й округ, власне, Ковальський теж. Там засилля, це треба чесно сказати, і ще ми до людей не достукалися. От південніше, там від вже починаючи від Турійська, Рожиш, Луцьк. Правильно, ви сказали, що ближче до Львівщини навіть, те, що нині можливо. Там процес іде, і він, я думаю, буде йти. Ми навіть, до речі, опублікуємо, напевно, на цьому тижні карту переходів, власне, в Володимир-Волинському районі церков Московського патріархату, громад до Православної Церкви України. Ви сказали про те, що є певна така підтримка, навіть є певна якась громадська організація, яка допомагає. Це на території округу? Ні, це наша така кампанія, яка називається «Єднаймося», її можна знайти в Фейсбуці, є сайт, де є роз'яснення кожній громаді, яка хоче перейти з юрисдикції з Московського патріархату до Православної Церкви України. Є гаряча лінія, є мої помічники, які компетентні і знають, що підказати людям, приїжджають до нас. Це не тільки округ, це вся Волинь, дзвонять, до речі, з цілої України. Тобто ми юридично допомагаємо громадянам, громадам перейти до Православної Церкви України, тому що є закон. І він розповідає, дає можливість легітимно, юридично перейти до, власне, Православної Церкви України. Без бійок, сварок, а вирішити це методом таким, знаєте, лояльним. Насамкінець, пане Ігорю, що попереду? Парламент не відпочиває. І завжди ось були канікули, точно до серпня тривали, вже фактично з кінця червня. Цей рік просто такий інший. Комітети працюють, парламент працює, скоро позачергове засідання. Що на цьому зараз? Тижні. Що зараз попереду? Працюємо активно, дивіться, по два дні, по три дні. Тобто я не проти, щоб працювала як раніше, але є питання, виклики, ви розумієте, різного характеру, зокрема з точки зору безпеки, тому керівництво Верховної Ради вирішило збирати отак. Там два дні збираємо, відпрацьовуємо, так би мовити, ті питання, які є інтенсивно, є такі, які погоджені, є дискусійні питання. Я, наприклад, вважаю, що ніяких там канікул не потрібно для депутатів, відпусток і так далі. Треба працювати насичено липень, серпень, далі. Не бачу тут проблем. І взагалі, я думаю, що рано чи пізно ми повернемося до стандартної роботи. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця працювати для країни. Є багато питань, які треба врегульовувати. Я намагаюся з першого засідання не пропустив жодного засідання для того, щоб бути відповідальним депутатом від Волині, від свого виборчого округу. Ось бачите, ми зустрічаємося в ефірі з відповідальними депутатами. Пане Ігор, я вам бажаю, знаєте, такого невигорання, триматися на пульсі, тому що це насправді важко. Всім теж бажаю не вигоряти. Триматися, чекати перемоги. Ви знаєте, вона обов'язково буде. Ігор Гузь, народний депутат України, був гостем нашого ефіру наживо на 12-му інформаційному. Передивіться цей ефір на нашому ютуб-каналі під назвою 12-й канал, аби знати більше, і бути більш обізнаним. Не перемикайте, будьте з нами, бережіть себе. Побачимось.